Благословені бо назавжди, нині повся час і навіки вічні. Амінь. Господе, помолімся. Господи, помилуй. Боже вічний, ти зібрав воєдину віддану від себе, встановив для них недострінний союз любові. І благослови Ісаака і Ревеку, і вчини її наслідками твої обітниці. Сам благослови рабі твої отці, Ігоря і Наталію, настановляючи на всяке добре діло, бо милости чоловіку робить Бог єси, і тобі славу силаємо, посю і Сину, і Святому Духові, нині повся час, і навіки вічні. Амінь. Мерсі. І Духові Твоєму. Голови ваші перед Господом преклоні. Тобі, Господи. Господи Боже, ти споміж народний найперше прошив церкву дів чистої благослові, отці заручені, і з'єднай їх урні, рабі твої, і мир єдиномислі, бо тобі найсяка слава, честь і поклоніння, отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повся час, і навіки вічні. Амінь. Заручається раб Божий Ігор з рабою Божою Наталією по ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Наталя з рабом Божим Ігорем по ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Господе, помолімся. Господи Боже наш, ти був супутником слуги патріарха Авраама Месопотамії, посилаючи висвати дружину для пана його Ісаака, відкрив йому через черпання води, щоб заручити Ревеку. Сам благослови заручені рабі твої отці, і всього Ігоря сії, і Наталії, і утверди, і промовлені ними словом, і утверди їх святим твоїм з'єднанням. Бо ти спочатку сотворив мужеську статі жіночу, я з'єднуюсь з мужем жену на поміж і на приймання людського роду. Сам отже, Господи Боже наш, ти, що послав істину на сніє Твоє, обітницю Твоїм рабам Твоїм і отцям нашим вибранцям, панцям Твоїм з родом рід, і зглянься це на раба Твого, Ігоря на рабу Твою, Наталію тверді, заручені у вірі єдиномислі, істині любові, бо Ти, Господи, показав становець заручень і одвеження всього, через песні була дана влада Йосипові в Єгипті, через песні прославився дані в країні Вавилонській, через персні виявилася істина Тамарі, через персні Отець наш Небесний щедрий був до сина свого, дайте помоїть перстень на провінцію його, і заколовши одного нетиря, їж ми веселімся, сама провінція Твоя, Господи, озброєна Мойсея в Червоному морі, словом Твоїм істини небеса утвердилися, і земля основалася, і провінція рабі Твоїм благословиться словом Твоїм могутнім, і раменом Твоїм високим, сам очі нині владику благослови, і це накладення перстень, і благословенням небесним, і анет Твій нехай йде перед ними, осінні життя їх, бо Ти благословляєш і освячуєшся, і Тобі слави даємо, поз Отцем і Сином Святим Духом, нині повся час і навіки вічні. Амінь. Блажені всі, що бояться Господа, що ходять боями Його, молитва ці моєї буде чисти, що жінка твоя не бачила за плодовий.
Чи маєш ти, Ігоре, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Натарію, що й тут перед собою бачиш? Так маю. Чи не обіцяв ти іншій невісті? Ні, не обіцяв. Чи маєш ти, Натарію, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа оцього Ігоря, що й тут перед собою бачиш? Чи не обіцяла ти іншому мужеві? Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повся час, і на віки вічні. Мирі, Господи, помолімся. Самір зі собі спасінош наші, Господи, помолімся. Самір всього світу до Христа, святі Боже Церков, і свідання всі, Господеві, помолімся. За святий храм всі, що з вірою побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся. За святішого Вселенського Архієрея Франциска, Папа Римського, блаженнішого Патріарха Святослава, Високого Преосвященого Архієпископа і митрополита нашого Кирвасилія, і собору любого єпископа нашого Кирфеодора, чесним пресвітерством Христі діяконством, за весь причетний Господи, помолімся. За помогрешні народу, за правління, за все місто, Господи, помолімся. За рабі Божі, Ігоря і Наталі, що нині з'єднуйся один з одним, по спільноту подружжя, і за спасіння її, Господи, помолімся. Щоб востренне було це подружжя, як те шукання Галилейське, Господи, помолімся. Щоб дані полонім добро честі, скід утроби на добро, Господи, помолімся. Щоб вони за сьогодні святим, чи на сні своїй дочок, Господи, помолімся. Щоб перевали все дітло, славання в дітях, і життя без зони, Господи, помолімся. Щоб перевали вільно все, чого для спасіння просимо, Господи, помолімся. Щоб і збавитися дітлі нам і до всякої скорби, гніви нужди, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисто, привласновено, славно, владичицю нашу, Богородицю, і присно, Діво Марію, з усіма святими помінувши, самі себе один одного і все життя наше, Христо Богу віддаймо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, він нині повся час, і на віки вічні. Господи, помолімся. Через Твоє чоликолюбі ребро про отця і Адама прибразив жінку, і благослови її, сказав, рості і множіться, і володійте землею, і Богів не злучив, бо ради того встає чоловік отця свої матір, і приглучиться до дружини своєї, і буде двоє в тіло, як Бог злучив, людина нехай не розлучає, ти благослови раба твого Авраама, і лоносарі розпів, і чини його батьком численні народів, ти дарував Ісакові Ревекові плід і благословив, ти злучив Якова з Рахілею, і від нього 12 патріархів явив, ти сідав Йосипа за синетою, як діді то народження Єфрему Манасієм дарував, ти злучив Захарію Єлизавету, і сіно їх притече пречисто твори слав показав. Ти вирости в плоті, з корні Єсеписто Діво, і з нею вплотився, народився на спасення роду людського. Ти через неї молить віддарив велику доброту, прийшов до кари Галилейської, і там подружжя благословив, щоб їм показати, що за твої волі закони подружжя, і діто народження з нього, сам владико присвятий, прими боління нас, і рабів, як і там, так і тут, прийди невидимі твої пришестя, і благослови
Господи, подружжя оце, і дай раба твоїм отцям Ігореві і Наталі життя мирне і довгий та доброчесний для Бога взаємно в союзі миру і рідовічний, і дітя одіху, нев'яно чи винесь слави, і сподоби їх видіти діти дітей своїх, охорни ложі в небезпек, і дай їм відрости небесну із висот достатку земного, наповни домі пшеницею, вином і оливою, і всяким добром, що вони подавали потребуючим, дай водораз і тим, що з ними все, що вони просять на спасіння, бо ти все Бог, милості, щедрот і чоловіколюбія. І тобі славу силаємо, беззначайні ти Отцем, пресвятим благим, животворящим Твоїм Духом, нині повся час і на віки вічні. Господи, помолімся. Боже, святий ти Бог, сотворив чоловіка, і зрібра його создав жінку, дав йому помічницю відповідно до нього, бо так було вгодно твоїй величності, щоб і на самому бути чоловікові на землі, самі нині, владико, божни руку твою, зі святого жилища твого, і з'єднай раба твого цього Ігоря, і рабу твою цю Наталію, бо ти з'єднай жінку з мужем, з'єднай їх ненамислі, вінчає на любов злочині одне тіло, і даруй їм потомство і радість дітя, бо Твоєї владою, царської сили і слава, Отця і Сина Святого Духа, нині повся час і на віки вічні. Амінь. Я, Ігор, беру тебе, Наталю, за жінку. Я, Ігор, беру тебе, Наталю, за жінку. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність і чесність подружню. Вірність і чесність подружню. І що не залишу тебе аж до смерті. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. В Тройці святі єдині і всі святі. В Тройці святі єдині і всі святі. Я, Наталя, беру тебе, Ігоря, за мужа. Я, Наталя, беру тебе, Ігоря, за мужа. І прирікаю тобі любов, вірність. І прирікаю тобі любов, вірність. І чесність, і послух подружній. І чесність, і послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерті. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. В Тройці святі єдині і всі святі. В Тройці святі єдині і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Вінчається раб Божий Ігор з рабою Божою Наталією во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Наталя з рабом Божим Ігорем во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Господи Боже, на славою і честю вінчай їх. Господи Боже, на славою і честю вінчай їх. Господи Боже, на славою і честю вінчай їх. Будьмо важні ми всі, премудрість, будьмо важні. Апостолов, облажи на нього. Будьмо важні.
Запросив на весілля також Ісуса і учнів. Коли забракло вина мати Ісуса, каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година?» Але мати умовила до слуг, що тільки скаже вам робіть. І було ж там 6 кам'яних посуди на воду, що були для юдейські очищень. Кожна міщала 2 або 3 міри, і сказав їм Ісус: «Наповні посудини водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старості». І понесли, коли староста покуштував воду, що стало вино, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які начерпнули воду. І закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає сперше вино добре, а його п'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг і досі. Ось такий початок чудес очинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його обірували в нього». Промовмо всі з усій душі, з усій месі нашої, промовмо. Господи, помилуй. Господи, вседержителю Боже, всі наші, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості твоїй, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Рабі Божі, Ігоря і Наталі, що нині одеї з Отим з'єднались, і за здоров'я, і за спасіння їх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся за родей пристоячих у святім храмі усім, що очікує тебе великої багатої милості, за всю братію нашу, і за всіх православних християн, і за здоров'я, і спасіння їх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилостиві, чоловіку, любі, Бог'ясе, і тобі славу осилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по вся час, і на віки вічні. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Боже, Христа Сатю, під промисні, сподобів кання, навесні показати цінність подружжя, і Твоїм пришестям самі нині рабів Твої, Юрія і Натарію, що є зволитися в нас одне із одним, збережи в мирі єдиномисні, і покажи чесні подружжя, збережи неоскверні ложе, і своє істи життя було непорочне, дай їм дожити до глибокої старості, і чисти в серці сповняти заповіді Твої, бо Ти си Бог наш Бог, що милий спасає, і Тобі славу силаємо, беззначальний Твій Отце, пресвятим дагів животворящим Твоїм Духом, нині повся шаст і навіки вічні. Раз тобі, спас і помілуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй! Я всього сподала святом, я безнічного, у Господа просив. Призивати Тебе, Небесного Отця, і мовити. Боже наш, що єси на небесах, нехай святися ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І на віки вічні. Амінь. І духові Твоєму. Боже, Христо, Твої Ти сили Твоєю тверді вселену, і прикрив всі вінець його сотвори Тобою, і власти до Слову благословення на цю спільну чашу, як удається тим, які Ти об'єднав на спільне життя в подружжі, бо благословилося Твоє ім'я і прославилося Твоє царство, Отця і Сина Святого Духа, нині по все час і на віки вічні. Ісаїли, будь діла, матко, дорогі, і родила сина
Возвеличися, жінище Авраам, благословися, як Ісаак, омножися, як Яків, пробуваючи в мирі і сповняючи правди заповіді Божі. І ти, невісто, возвеличися, як Сара, возвеселися, як Ревека, омножися, як Рахіль, тішаючи своїм мужем і придержуючись меж закону, бо так зволив Бог. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Боже, Боже наш, ти прийшов у Кану Галилейську, подружжя там благословив, і благословиш рабі твої отці, що з волі твої з'єдналися у спільноту подружжя, благослови їхні входи і сходи, омножи у добрі життя їх, і прийми вінці їх у царстві твоїм, зберігаючи чистими і непорочними, і безногальними на віки вічні. Амінь. Ваші перед Господом скіні. Отець і Син, і Святий Дух, все свята, єдиносушна і животворна Тройця, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас, і нехай дасть вам довгі життя, і радість у дітях, успіх у житті, у вірі, нехай сповнить вас усякий діб на землі, нехай сподобить вас добра, обіцяні приймати молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Премудрі, слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог нашого в Кані Галилейській, пришестя своїм сіні з подружжя показав, молитвами пречистої своєї матері, святий славний сихвання апостолів, святого Боговінчених царів Рина апостолі, Константина і Олени, і святого великомученика Прокопія, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловік любе. І полишить чоловік батька і матір свою, і прилучиться до своєї дружини, і стануть вони одним тілом. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі молодята, Ігор і Наталя, сьогодні ви є у цьому храмі. Особливо стоїте на тому святому місці, і особливо, що ви складали якраз цю присягу перед Господом Богом на святій Євангелії. І ця обітниця, яку ви склали саме перед Богом, щоб любити одне одного, щоб бути вірним, щоб все одно підтримати напротязі цілого свого життя, аж до самої смерті. І бачимо, ті присяги є дуже велика сила Божа, що саме тоді і надається оцей ангел Господній, яке буде йти завжди наперед вас, щоб вам показувати ту добру путь. Але особливо Бог схоче тільки, щоб ми притрималися заповіді Божі, щоб ми разом молилися, разом йшли до Святої Церкви. І особливо тоді Бог буде це все довершувати, саме яке ви сьогодні розпочали. Бо до того часу, ви, напевно, що коли ще тільки зустрічалися, ще, напевно, що Ігорко не раз заходив до Наталі, так само Наталя не раз чекала, може, на Ігоря. По-різному це було таке життя. Ви ще той час були різні, а особливо, що ви були один на одного віддалені, а особливо сьогодні, якраз в цьому храмі, ви стали одним тілом, одним цілим, де одночасно вже нема, щоб казати «я».
хто зробив, чи я там був, чи там хто буду робити, але особливо той час, коли ви вже будете від сьогодні казати «ми». «Ми» – це слово, яке одночасно множині є, але то «ми», яке дуже буде вас об'єднувати, що ми будемо це робити, ми будемо разом вставати, будемо разом молитися, будемо йти разом до церкви, будемо працювати, і все, особливо це слово, будете вживати на протязі майже цілого життя. І тому особливо хочу дуже вам багато побажати, особливо, щоб ви були, любили одне одного, бо в любові це і найкраще. Особливо бажаю вам тої любові жертовної, не щоб одне від одного вимагати, щоб любити, але ми маємо йти один одному на зустріч, щоб вже любов'ю допомагати, коли є щось несподівано, коли є одночасно, ми бачимо, що тій особі треба чинити добро. І тому хочу бажати, щоб ви були щасливі. Так само вже бачите, вже коли тайна подружжя, це є вже дорога, щоб одне одного робити щасливі, щоб не докочати одне одному давати терпіння. Але ми маємо так робити, щоб кожен із нас отримував радість. І тому теж треба дуже багато працювати. Саме перше бачити того добра від Бога, що Бог робить нас всіх щасливим. І так ми можемо на тій землі так само одне одному робити щасливим. Побачите, коли я тепер проводив науки, так само молодята, вони все приїжджали кожного разу, але бачите, вони дуже були второпні. Дуже кожного разу саме на ту годину все старалися приїхати. Особливо Ігор, він все старався вже подзвонити до мене, що я вже маю бути. Чи за півгодини, чи за вже потім. Бачите, тут виявляється така второпність, що одночасно так само бажаю вам подружжі, щоб ви все були такі второпні, щоб ви один одному все допомагали, все якось так влучилися, такі любові, взаємності, щоб часом дещо не спізнювати, бо тому що тут дуже є важливо, щоб бути все всюди вчасно, щоб тому теж є велика радість, така компетентність, що ми одночасно второпність, яка дуже є потрібна і в нашому житті. Що хочу так само побажати батькам, бо батьки теж є сьогодні присутні. Так само будете вітати вже сьогодні молодят, бо перше, бо спочатку ви виховували кожен по-своєму свою дитину, але вже сьогодні є одне подружжя, ви мусите до них ставитися, звичайно, як до дітей. І діти мають відгукуватися до своїх батьків, як діти, але особливо, що ми стараємося їх у всьому підтримати, що та любов, яка народилася саме сьогодні, яка є підтверджена Господом Богом, ви маєте це все підтримати, що вони прожили і святості, що вони прожили і в добрі. Побачите, коли було забракло вина. Мати Ісусова побачила, що забракло вина на тому весіллі молодого подружжя. І Пречиста Діва Марія побачила, що ті молодята чогось потребують. І сам якраз Ісус бачить ту найпершу проблему молодят, що треба допомогти їм. І Він робить це чудо. Правда, де робить то перше чудо? На весіллі. Це була велика радість. І така, бачите, підтримка тих молодят. І так само хочу, щоб батьки завжди підтримали молодят. Все. А діти, ви все маєте подзвонити до своїх батьків, відвідати їх, допомогти, послухом щось, послухатися їх, помолитися, бо тому що кожна дитина має все до кінця своїх днів, поки живе на тій землі, має все виявляти саме якраз послух, допомогу і молитву за своїх батьків, щоб все старатися їх пам'ятати теж і шанувати. І тому сьогодні є великою радістю для всіх, хто є сьогодні, для всіх гостей, бо напевно, що все ви сьогодні ту другу частину схочете гарно все провести, і тому бажаю вам гарно все, так само, щоб молодят підтримати, що їм все гарно побажати, щоб вони були сьогодні щасливі, щоб ні за ніщо вони не переживали. Добре, так само і маєте підтримати. Але бачите, наразі є так на весілля, ще приходиться і дається конверт, знаєте, але потім вже приходить річниця, ну, рік часу, то вже всі забувають. А я бажаю, щоб усі, хто сьогодні є, за рік часу подзвонити, хоча б привітати. Вже не кажу конверт. Добре? Але привітати гарно молодят, щоб ви все пам'ятали про них. Тут дуже є важливо. Свідки сьогодні теж праві. Ви засвідчуєте
почуйте, що це молоде подружжя, вони сьогодні в храмі приймають святу тайну подружжя. І тому так само це і те, що ви засвідчуєте саме то перед Богом, що вони є сьогодні в церкві. І тому всі хочу сьогодні вас об'єднати таку гарну спільноту, особливо, щоб вітати сьогодні молодих, вітати, щоб вони були сьогодні радісні, усміхнені. І так само напротяг цілого життя, щоб всякі гори, всяке нещастя, якесь терпіння, все відходило від вас, але щоб ви були щасливі. І моліться все, чліть Богу, а Бог буде з вами і буде все у всьому вам допомагати. Хочу побажати молодятам здоров'я, щастя, миру, спокою, Божого благословення, доброї долі. Нехай Бог їм сотворить на многою і благою літа. За молитву, Матір Божу, ми благаємо. Всяким благословенням і страхом Божим відвідуй завжди церкву Його, щоб прийняти від Нього милість і благодать і отримати во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся! Господи, помилуй! Боже, Боже наш, що говорив через пророків провести просвідчення і всіх народів, і останні покоління не хотячи, щоб хтось із сотворив тобою людей, залишився поза твоїм спасенням, і становив ти закони через вибрану твою посудину і апостола Павла, щоби чоловіки і жінки, що вірять живуть, все творили на твою славу, і однімаюсь непокритою головою славу і хвалу святому імені твоєму приносити, а інші з покритою головою і благоріння, і благочесті, і прикрашаючи себе добрими ділами, і віроотвердженими, та хвалу і мольбі славі твоїй, і благодаря приносити, сам владику чоликорюче, і благослови рабу твою отцю Наталію, і прикрасти голову і красотою, і тобі благогодною, щоб живучи за всіми твоїми заповідями, і будучи першу всі чеснотах, і доброчесті свої зберегла і разом, і здарені тобою чоловіком, і вічні твої блага отримала, бо милостиві чоликорюби з Богні си, і тобі славу силаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нехай покриє тебе покров крив твоїх і збереже тебе від усякого зла, повсідні життя твого, і дасть тобі мирі, і благодасть і бачити синів твоїх, аж до третього четвертого коліна, і зразу мужів твоїх охроплення цієї священної води. Нехай зійде і перебуває на тобі благословення, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І ти в мирі і пильно бережи всі заходи Господні, у страсі Його і всі дні життя Твого, корячись мужі Твоєму, як велить Господь, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Напевно, що ви вже з нетерпінням чекаєте вже другої частини, але думаю, що все буде дуже гарно до кінця. Але хочу сьогодні саме перше молодята, сьогодні його не ціле,
тому храмі, що вони сьогодні присягали на Євангеліє, і особливо, що Бог поєднав їх одне подружжя, одне ціле, і особливо діти, що ви тут сьогодні є, напевно, що велика завдяка є батькам, які вас виховували, які переживали, і так само і бабці, що я знаю, так само є тут храм, і тато, мама, хто є сьогодні, є в тому храмі, напевно, що велика завдяка саме їм, бо хтось молитвою, хтось добрими справами, хтось добрим вихованням, все старався переживати, щоб ви були щасливі. І так само і сьогодні, ще певно, до кінця і весілля, і всього, вони будуть з вами і будуть переживати, і всьому вас будуть підтримати. То я хочу, щоб діти подякували своїм батькам, а батьки підійдіть і привітайте своїх дітей добре у цьому храмі. Так, прошу, приходьте. Бог подарує синів вам і донечок, вам ми бажаємо.